Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, студія. Сьогодні Київська міська організація Товариства Червоного Хреста у співпраці при підтримці Київської міської державної адміністрації та Національного комітету Товариства Червоного Хреста має на меті представити благодійний проєкт, присвячений 100-річчю Товариства Червоного Хреста, і називається він «Намисто милосердя». Чому намисто? Тому що нам 100, і це є милосердя. Логотипом нашого цього проєкту ми зробили саме намисто. Намисто і однією з намистинкою є Червоний Хрест, який об'єднує в собі всі намистинки добра і добрих справ. І по місту Києву ми маємо на меті зібрати саме намисто з добрих справ, добрих вчинків наших людей, наших, відповідно, установ, організацій. Всі ці добрі вчинки ми складемо в єдине намисто добра і милосердя, яке презентуємо, безумовно, при відзначенні вже, скажімо так, святкового заходу, яке відбудеться 18 квітня 2018 року. Це буде святковий такий урочистий концерт, і ми презентуємо повністю звіт про те, що ми зробили саме з цього приводу і по цьому проєкту. Якщо можна, трішечки я презентую, і найперше хотіла би представити гостей, які сьогодні зі мною також в студії, і які нададуть певну інформацію для більш широкого загалу. Це заступник директора департаменту Київської міської державної адміністрації соціального захисту Черкашина Людмила Борисівна і перший заступник генерального директора Національного товариства Червоного Хреста Владислав Васильович Шелаков. Я є голова Червоного Хреста міста Києва Тетяна Іванівна Гоєнко. Забула представити. Якщо можна, ми перейдемо саме до презентації. Ви знаєте, намисто милосердя, воно покликане, як я вже повторююся, об'єднати всі наші зусилля саме на милосердній, на гуманній діяльності, тому що, по суті, український народ є гуманний, є терплячий і є дуже-дуже милосердний. Якщо можна, ви так гортайте. Хочу трішечки зупинитись на історії. Все ж таки у нас історично так склалося, і наш проєкт – це саме відлуння тих доленосних часів, коли Анрі Дюнан, засновник, по суті, та ідеолог Червонохресного руху, яскравим таким своїм прикладом свого серця, він осяяв саме наші основоположні принципи і засади милосердя і гуманізму та об'єднав навколо своїх ідей саме людство, об'єднав таких своїх прихильників і організував спільноту, організувати такий милосердний рух на допомогу саме людям, які потребують допомоги. Якщо можна, трошечки я зупинюсь на наших основоположних принципах, їх 7, Владислав Васильович, я хочу показати ваш такий журнальчик, їх 7, і це гуманність, незалежність, нейтральність, неупередженість, добровільність, єдність та універсальність. Це універсальні принципи, якими керується вся міжнародна спільнота в нашому такому милосердному русі. Будь ласка, наступне. Саме, знаєте, Товариство Червоного Хреста найперше покликано, і наша найперша задача – зменшити, зменшити страждання людей під час надзвичайних лих, катастроф, військових якихось подій, зменшити вплив саме цього негативу на тих людей, які опинилися, на жаль, не в той час і не в тому місці. Тобто наша задача, як максимально надати допомогу цим людям, або ж не допустити до того, щоб ці люди переносили певні страждання. Будь ласка, далі. Наш
саме цей проєкт, саме ось, да, ми таку гарну картинку намалювали з такими намистинками. Ви знаєте, саме головне в цьому проєкту, от наше гасло проєкту, можливо так я би сказала, що нам потрібно мислити глобально, але діяти локально. І сама головна мета проєкту, там от буде наступний слайд, це буде декілька, там ми розбили на 5 основних таких напрямків наш проєкт, але головна мета проєкту – це творити добро зараз, творити добро спільно та творити добро повсякчас. Тобто кожного дня ми з вами, наші співвітчизники, потрібно робити добро. Ви знаєте, коли люди згуртовуються, коли щось в нашій країні виникають якісь ситуації такі неспокійні, то люди зазвичай згуртовуються і надають допомогу, хочуть допомогти один одному. Але ж допомогу потрібно робити кожного дня. І не потрібно ждати, поки що станеться. Тобто ми повинні бути готові до надання допомоги щоденно. Тому ми саме цей проєкт якби задумали. І зараз хочемо намагатися втілити його в життя саме по території міста Києву, по місту Києву. Наша мета, по-перше, привернути увагу суспільства до основних цінностей життя, то, як я вже казала, гуманності, людяності і доброти. По-друге, хотіла би сказати, що в умовах такої, скажімо, жорсткої конкуренції на ринку благодійності і досить високої зневіри населення на сьогоднішній день до благодійних організацій, тому що не всі виявляються чесними, не всі виявляються такими, скажімо, відкритими. То Київська міська організація ставить на меті показати суспільству, показати, що ми відкриті до співробітництва і до прозорої діяльності. Третьою нашою метою є така мета, щоб ми могли створити низку таких дієвих соціальних майданчиків для того, щоб люди могли повсякчас в цьому приймати участь. Скажімо, не забезпечувати просто, щоб людина прийшла, отримала допомогу і пішла. Можливо, вона зараз потребує матеріальної допомоги, але вона може надати психологічну допомогу своєму сусіду. Тобто потрібно створювати такі соціальні майданчики, котрі тоді на локальному рівні зможуть згуртувати нашу громаду. І безумовно провести на сьогодні цей проєкт, ми хочемо подивитися і провести таку певну оцінку готовності людей робити добрі справи, робити їх спільно і робити їх повсякчас, знову ж таки повторююсь. Чому намисто? Ви знаєте, кожні от справи, і чому ми вирішили намистинки, кожна добра справа, вона складається з намиста. Намисто – це ми, це наші добрі вчинки. Тому от саме ми опрацювали такі навіть бікборди, які ми будемо розміщувати по місту, щоб це було. Ось бачите, скажімо, якщо це допомога інвалідам або діткам-інвалідам. Якщо якоїсь намистинки не вистачає там, то безумовно не вистачає допомоги тим інвалідам і тим діткам-інвалідам, які знаходяться на сьогоднішній день в складних життєвих умовах. Будиночок це ми опрацювали, мається на увазі, що допомога нужденним, тобто тим людям, які не мають на сьогоднішній день будинку. Це внутрішньо переміщені наші особи, це безхатченки, на жаль. Тобто багато людей на сьогодні також потребують допомоги в якомусь притулку. Ну, от такі, скажімо, це така візуалізація ми зробили. І тепер саме головне, на кого, спиніться, будь ласка, на кого, якщо цей проєкт набере розголосу, якщо цей проєкт, скажімо, стане популярним серед містян, і я сподіваюся, що він стане популярним, тому що ми маємо велику підтримку нашої державної адміністрації, яка, по суті, нам і допоможе розмістити рекламу в місті, і
на сьогоднішній день, вони нас дуже сильно так відчутно і помітно підтримують. Якщо цей проєкт піде, на кого ж все ж таки буде насамперед спрямована допомога? І ви бачите на екрані. Насамперед ця допомога буде спрямована на інвалідів, на людей одиноких, на людей хворих, які на сьогоднішній день не можуть вийти з своїх домівок, тому що от по місту Києву у нас, ви бачите, це ми взяли тільки от ця от цифра, оця цифра, яку ми сьогодні виставили на екран, це тільки ті люди одинокі, як ми їх називаємо, це п'ята категорія таких громадян, п'ята категорія. Це повністю лежачі люди, які прикуті до ліжка, які не покидають своїх осель. Як бачите, їх близько 5000 у нас тільки в нашому місті. От, будь ласка, тепер другий напрямок. Другий напрямок – це наші поранені військові. Наші поранені військові, демобілізовані військові, учасники антитерористичної операції, тобто ті люди, які постраждали від військових подій і на сьогоднішній день потребують нашої з вами підтримки. Ми проводимо зараз проєкт в нашому київському госпіталі. Ми також надаємо спільно з департаментом постійно на зв'язку, ми надаємо допомогу учасникам антитерористичної операції, інвалідам і сім'ям, в яких є загиблі учасники антитерористичної операції. Напрямок діти. Ну, ви розумієте, звичайно, діти-інваліди – це окрема категорія, яка потребує допомоги, тому що вони потребують і психологічної, і такої доброго ставлення. Вони потребують навіть те, що вони хочуть погратися, і їм замало вихователів, замало вони також, скажімо, повністю якісь локалізовані або ж в своїх сім'ях. Деякі дітки ходять, от бачите, якраз ми відвідували дитячий садочок для діток з ДЦП, і, скажімо так, нам там були дуже раді, тому що це є підтримка і допомога навіть тим вихователям, які кожного дня спілкуються з цими дітками і бачать такі от дуже безпосередньо негарні. Так, наступне. Наступне – це обов'язково у нас в місті Києві Товариство Червоного Хреста, Київська міська організація, має 10 медико-соціальних центрів. Медико-соціальні центри відкриті в кожному районі столиці. В цих медико-соціальних центрах надаються як медична допомога за безумовно направленням лікаря, так і соціальна підтримка населення. Це банки одягу, де люди можуть вдягнутися. Всі послуги, які надаються центрами, вони абсолютно безкоштовні. Тобто людина, яка зайшла в центр, вона може отримати медичну консультацію, вона може виконати якусь медичну маніпуляцію, але, знову ж таки, наголошую, за призначенням лікаря. Безумовно, може отримати одяг, там, взуття. У нас є пункти прокату по речей догляду за тяжкохворими, що це інвалідні візки, це ходунки, такі речі, які необхідні інвалідам для пересування. Інколи, от, скажімо так, це дуже для інвалідів потрібно саме зараз, тому що на сьогоднішній день дуже така велика потреба. Зросли ціни на ці речі, і дуже багато інвалідів звертаються саме по допомогу за методами, такі саме за реабілітаційними засобами. Так. Ну, це якщо коротко, тому що я можу розповідати багато, і, на жаль, тоді я обмежу в виступах своїх колег. Якщо можна, то, можливо, якісь питання чи доповнення, може, більш по співпраці з Київською міською адміністрацією, розкаже Людмила Борисівна.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановна студія і представники засобів масової інформації. Дуже вдячна вам, Тетяна Іванівна, за можливість взяти участь в цьому заході. Дійсно, хочу сказати, що сьогодні надзвичайно на часі є питання, яке пов'язано з тим, що треба консолідувати зусилля всіх – і бюджету, і бюджетних, і комунальних структур, і громадського сектору, і міжнародних благодійних організацій в наданні допомоги людям, які цього потребують. На професійною мовою говорячи, що особам або сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. На сьогодні в Києві дійсно можна говорити про те, що діє багато громадських організацій, які теж надають допомогу багатьом категоріям населення, які того потребують. І людям, і особам з інвалідністю, і учасникам АТО, і особам похилого віку, і цілий спектр організацій, які надають допомогу сім'ям. Але великою проблемою є для нас те, що у нас не завжди відлагоджена комунікація. І нам, як представникам виконавчої гілки влади, до якої дуже часто звертаються люди своєю біллю, ми зачасту не можемо, якщо самі не можемо надати допомогу, то у нас на сьогоднішній день ще не існує такого зібраного матеріалу інформаційного, куди перенаправити людину. Я от саме за таку ініціативу дуже вдячна Київському відділенню Червоного Хреста, що ми зможемо створити такі майданчики. Я так собі думаю, що ми зможемо на базі цих майданчиків консолідувати і зібрати інформацію щодо зусиль і можливостей як комунального, як бюджетного, так і громадського секторів. Тому що хочу повторитись, але все-таки на сьогоднішній день це дуже велика проблема саме от в комунікації, тому що іноді у нас отримувач послуг якийсь отримує їх декілька послуг, а хтось може залишитись поза нашу увагу. І насправді такого немає, не повинно бути. І всі ті категорії, які перерахувала Тетяна Іванівна, хочу сказати, що все одно, не дивлячись на те, що чимало допомоги надається і учасникам АТО, і людям похилого віку, але насправді, як не дивно, знову ж таки в Києві, в столиці, але ми час від часу виявляємо такі обставини у людей, що ці люди були взагалі поза увагою всіх. Тому я дуже сподіваюся на те, що якщо от зараз ми в прямому ефірі, нас бачать інші представники громадського сектора, дуже пропоную нам залучатися і отакі намистинки нанизувати на таке чарівне намисто і творити більше добрих справ. Окремо хочу сказати про те, що Київська міська влада підтримує дійсно міську організацію Червоного Хреста і за міською програмою «Соціальне партнерство» понад 1 000 000 гривень ми надаємо. От в цьому році надавали міському товариству Червоного Хреста. І насправді Департамент соціальної політики і міська влада взяли курс на розширення, взагалі на створення і на розширення спектру соціальних послуг і на створення такої цілої системи надання соціальних послуг у місті Києві. Тому ми вже запровадили в цьому році і закупівлю додаткових соціальних послуг за механізмом соціального замовлення. І щиро запрошуємо і Червоний Хрест теж брати участь в таких конкурсах, тому що чим більше ми зможемо зробити спектр послуг для громадян, тим насправді якість життя кожного буде в зв'язку з цим покращена. Можливо, ще щось я хотіла сказати. Ага, ну ще хотіла б наголосити на тому і подякувати, що в справі в наданні соціальної підтримки, соціальної допомоги, наприклад, внутрішньо переміщеним особам, то ми надзвичайно плідно працювали протягом останніх років з Червоним Хрестом. І я сподіваюся, що така співпраця в нас буде і в подальшому. Тобто ось це якраз є приклад того, наскільки, коли ми задаємось ціллю надати адресну, конкретну допомогу кожній людині і кожній родині, яка до нас звертається, то якраз наше завдання – максимально залучити до такого, надання такої підтримки всі ті структури, які можуть це зробити. І от у нас в співпраці і в контексті роботи з внутрішньо переміщеними особами були якраз за останні роки хороші напрацювання, хороший досвід і результативність роботи.
Ну, власне, не знаю, якщо ви не будете не проти, я потім ще, можливо, ще щось згадаю. Людмила Борисовна, я от якраз хочу передати слово Владиславу Васильовичу. Я думаю, що він навіть цифри деякі озвучить, тому що я от у нас з ним такий, ми зробили, скажімо, такий аналіз, як ми співпрацювали і працювали, скільки ми надали саме по місту Києва, скільки ми залучили та надали допомоги саме для переміщених осіб, для тих осіб, які виїхали з зони антитерористичної операції. Будь ласка. Дякую за нагоду. Насправді, хотілося б зосередити трошки плануючи майбутнє, зосередитись хотілося б і на минулому, на вдалих проєктах, на наш погляд. Тому що, справді, Київська міська організація товариства, вона є потужною організацією, яка працює, працювала, працює, буде працювати на користь найбільш вразливих категорій населення міста Києва. І от, переходячи до цифр, хочеться зазначити, що за 3,5 роки вище вказаним категоріям населення була надана допомога приблизно на 70 мільйонів гривень. З них трошки більше 16 мільйонів були надані Національним комітетом товариства, тобто безпосередньо напряму. А також Національний комітет спільно з міжнародними партнерами реалізовував і продовжує реалізовувати цілу низку проєктів, які орієнтовані на конкретні категорії бенефіціарів, тобто отримувачів допомоги, таких як поранені солдати, які зараз проходять реабілітацію в лікувальних закладах, військових лікувальних закладах столиці, які проходять вже, скажімо так, адаптуються до мирного життя, це теж дуже важливо. Хотілося б зазначити, що, наприклад, завдяки нашим проєктам не лише ці військовослужбовці, демобілізовані військовослужбовці отримували психосоціальну підтримку, але й також завдяки нашим проєктам вони отримували ендопротези, пластини, тобто безпосередньо ми надавали посильну допомогу для тих, щоб вони якомога швидше проходили лікування і реабілітацію, поверталися до нормального життя. Варто зазначити, що в Києві потужно діяв і діє проєкт, який фінансується японським урядом щодо психосоціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб. В Києві відкрилася низка кімнат психосоціальної підтримки, де на регулярній основі відбуваються майстер-класи, різні сесії для внутрішньопереміщених осіб, їх дітей, і ця робота проходить щоденно. Окремо хотілося б зазначити про діяльність патронажної служби, яка, на превеликий жаль, сьогодні не фінансується з боку держави, але тим не менше, за останні 10 років щороку близько 3 мільйонів гривень було фінансування супутніх, скажімо так, заходів в рамках реалізації цього проєкту. Тобто це надання і продуктових наборів, і різних там гігієнічних наборів, так, різних супутніх товарів, і які безпосередньо доходили до кінцевого бенефіціару. Хочеться згадати ще дуже давні часи, ну, порівняно дуже давні, це 94-95 роки, коли була епідемія дифтерії, була загроза епідемії дифтерії в місті Києві, і на наше звернення до німецького Червоного Хреста, німецький Червоний Хрест за тиждень організував доставку 1 мільйона вакцин проти дифтерії, це анатоксин, які були доставлені безпосередньо безкоштовно в Київ. І, тобто завжди Червоний Хрест завжди виконував допоміжну роль державі у реагуванні на будь-які загрози, які стосуються або ж епідеміологічного стану, або ж надзвичайних ситуацій. Майже кожен масовий захід, який відбувається в столиці, супроводжують наші загони швидкого реагування, які надають першу допомогу. І причому це справді унікальні загони, які, на відміну від лікарів бригад швидкої допомоги, вони знаходяться в епіцентрі події, вони можуть евакуювати, винести постраждалого на безпечну, скажімо так, відстань від епіцентру подій і передати лікарям швидкої допомоги постраждалу людину. Крім того, наші загони швидкого реагування брали участь у ліквідації наслідків вибухів в місті Києві, коли були вибухи в будинках на Бурмістерка та на Голосіївському проспекті буквально нещодавно. Наші волонтери надавали психосоціальну підтримку постраждалому населенню, допомагали організувати гаряче харчування на місці. Тобто, справді, наша допоміжна роль, вона проявляється майже у всіх таких ключових сферах життєдіяльності столиці і роботи його відповідних служб.
Окремо хотілося б зазначити про те, що ми зараз активно розгортаємо мережу навчання навичкам першої допомоги. Ми навчаємо першій допомозі і учнів шкіл, ми навчаємо першій допомозі поліцейських, працівників ДСНС. Ми майже на кожному фестивалі масові події наші волонтери також навчають, проводять такі короткі майстер-класи для всіх охочих щодо навчання навичкам першої допомоги. От нещодавно ми відкрили в Київському інституті міжнародних відносин молодіжний інформаційний центр, який, окрім навчання навичкам першої допомоги, також, скажімо так, розповідає студентам про основи міжнародного гуманітарного права, тому що це один з, скажімо так, ключових наших напрямків діяльності в гуманітарній сфері. Окремо хотілося б окреслити ваучерну підтримку внутрішньопереміщених осіб в рамках проєкту «Україна – громадський неспокій», коли за листопад-грудень минулого року, за 2 місяці фактично, рівно 2000 людей отримали ваучери, продуктові ваучери, так, по 500 гривень номіналом кожний, тобто 1 мільйон гривень фактично було надано, на 1 мільйон гривень надано. На 2. Я вас поправлю, на 2. Ну, на 2, так, да, на 2 мільйони. Це ж краще, коли більше. Да, так, от. Окремо хотілося б зазначити, що наші волонтери чергували на Євробаченні, і також вони, скажімо так, робили все можливе для того, щоб столиця гостинно приймала наших закордонних туристів. І наш такий, один з найбільших, найпотужніших, на мій особистий погляд, проєктів – це навчання навичкам першої допомоги лайфгардів, які врятували близько сотні людей на пляжах міста Києва цього літа. І це справді велика, на мій погляд особистий, це справді велика справа, коли саме волонтерство, саме люди, яким небайдуже, скажімо так, чужа скрута, можуть прийти і в рамках діяльності Червоного Хреста надати усю можливу допомогу тим людям, які найбільше цього потребують. І дуже доленосно те, що саме сьогодні ми проводимо цю прес-конференцію, адже сьогодні, 154 роки тому, розпочалася конференція в Женеві, яка, по суті, стала початком створення національних товариств Червоного Хреста спочатку в Європі, а потім доєдналася і ставала національне товариство Червоного Хреста, Червоного Півмісяця по всьому світу. І ви знаєте, що сьогодні налічується 190 національних товариств, тобто Червоний Хрест та Червоний Півмісяць присутні в 190 країнах світу. І дуже гарно, що Український Червоний Хрест наступного року буде відзначати своє століття. І саме століття милосердя, можливо, знову ж таки нас має, на, скажімо так, навернути на те, що ми маємо все ж таки культивувати добро і милосердя в своєму серці для того, щоб робити цей світ кращий. Тому що попри всі негаразди, попри всі конфлікти, в тому числі збройні конфлікти, мир буде завжди, настане завжди. І ми маємо своєю милосердністю, своїм добром в серці, маємо наближати ці мирні, скажімо так, очікування і робити все для того, щоб цей світ ставав кращим. Дякую. Дякую, Олександр Олексійович. Скажіть, будь ласка, може якісь питання є додаткові? Так, поясніть, будь ласка, ну і до цього багато хрест чергово не допомагає. Чим наразі буде відрізнятися допомога вже в рамках проєкту? Тобто, це механізми чи як? Ви знаєте, ні, вона не буде відрізнятися. Вона буде направлена на всі, на ті ж самі цілі. Єдине, що ми хочемо більше її, скажімо, зробити прозорою, щоб кожна акція, кожен отакий чинок, він десь висвітлювався, щоб люди бачили і розуміли, що Червоний Хрест – то є велика гуманітарна організація, яка надає реальну допомогу людям. Тобто, що ми працюємо прозоро, ми працюємо для людей і ми працюємо тільки на людей. Так. Ви знаєте, на базі саме медико-соціальних центрів, чому у нас 10 центрів? От якраз і по, як сказала Людмила Борисівна, у нас гарна співпраця і нам виділяються певні кошти по програмі «Соціальне партнерство». Що це за кошти і для чого вони? Саме держадміністрація надала можливість в кожному районі, надала безумовно місце, тобто під медико-соціальні центри. І в кожному районі відкритий є приміщення медико-соціального центру,
Товариства Червоного Хреста. Тобто 10 районів, 10 центрів. Саме на базі цих от медико-соціальних центрів і на базі Київської міської організації, тобто вони всі входять в єдину систему. Ми входимо в систему національного товариства. Національне товариство входить в систему міжнародного такого співтовариства. А районні організації, вони входять в Київську міську організацію. Тобто це спільно, от саме намисто, воно вже є частково. І ці майданчики будуть створені в районних організаціях, тому що районна організація, вона найближче наближена до людини, яка проживає саме в районі. Розумієте? Ми тут опрацювали ще такі напрямки роботи, які розбили по категоріям. Я думала, що у нас буде певний обмежений такий період часу, і я займу дуже багато часу своїми розповідями. Тому, по суті, я думаю, що ми цю презентацію все ще викладемо в інтернеті, і, можливо, буде ознайомитись. Окремо буде йти розвиток волонтерського руху, обов'язково треба залучати волонтерів, залучати молодь, тому що молодь сьогодні цим цікавиться, і молодь потрібно до цього, скажімо, не тільки залучати, а й якось заохочувати і підтримувати. Тоді окремим пунктом буде йти саме підтримка вразливих. Ми вже розпочали, є в нашому такому проєкті і підтримка донорського руху. Ми вже розпочали таку акцію, яка називається «Стань донором крові». Зараз хвилиночку, десь у мене є така ще гарна картинка. А, ось вона з іншого боку. «Стань донором крові». Ми також її розпочали до 100-річчя товариства. В кожному районі 14-го числа кожного місяця проходить така акція по збору донорської крові. Чому ми це започаткували? Тому що нашому місту не вистачає донорської крові. А донорську крові кровозамінники не замінюють. Якщо потреба міста на сьогодні, от на рік потреба нашого міста, наших лікарень міста, складає близько 25 тонн плазми крові і 12 тонн еритроцитарної маси. Це от, щоб в крові не було, скажімо, такого дефіциту, от нам треба 12 тонн еритроцитарної маси на лікарні. Де її взяти? На жаль, донорство на сьогоднішній день дуже слабо розвинене, тому що, ну, по-перше, люди мають не досить гарне здоров'я, по-друге, ну, ви знаєте, не дуже і можуть здавати кров, на жаль. Ми, як розпочали цю акцію, десь з 50 чоловік реально могли би здати кров, які дійшли до здачі, десь до 15 чоловік. Тобто 50 приходить, досить високі показники до крові, розумієте? Тобто не кожен може стати донором. Це по-друге. І це також одна з напрямків діяльності саме товариства. Також ми хочемо підвести якийсь певний підсумок саме до 100-річчя. Скільки ж ми змогли за півроку залучити донорів та зібрати крові для міста. Це окремий. Окремо в нас опрацьована програма для роботи з дітками в школах. Тобто така ось програма, яка називається «Милосердний до людей, шанобливий до природи». Що це така за акція? Це звичайна акція по збору макулатури. Але дітки могли залучитись до збору макулатури, здати цю макулатуру, а за кошти, вилучені з макулатури, придбати продуктові набори чи гігієнічні набори і піти вручити їх малозабезпеченим людям свого району. Мало того, крім того, ми плануємо, що тим школам, які залучаться до цієї діяльності, ми плануємо закупити саджанці саме плодового дерева, для того, щоб вони або в районі, або в себе на території школи висадили цей саджанець дерево милосердя. І так можна робити щорічно, і буде ціла алея дерев милосердя. Ну, в цьому році, якщо ця акція піде, ми хотіли би закупити горішки.
щоб дерево повинно приносити плоди. Тоді це є милосердя приносить плоди, плоди нашої доброї душі, плоди нашого серця. Тому от так ми вирішили. Дуже багато направленостей. До Дня Святого Миколая ми плануємо також залучити студентську молодь. Можливо, там ми запланували таку акцію, яка називається «Іграшковий бум». Ми хотіли би зібрати іграшки і тоді зробити такий благодійний захід, благодійний концерт, де діти дітям змогли би. Дітки показують концерт для своїх ще однолітків, діток-інвалідів, і тоді вручають ці іграшки, або Дід Мороз їм вручає. Це вже тоді там ми будемо ближче, скажімо, до проведення, робити такий певний сценарій. Тобто, ну, знаєте, як сказати, фантазії і задумок дуже багато, потрібні тільки ті люди, які би допомогли їх реалізувати. Ще запитання. Так, будь ласка. Буде концерт, ви сказали, буде звіт. А також там вручення якихось відзнак. Ви знаєте, це не звіт. Звіт ми будемо робити, намагатись робити от якось раз в місяць. Ну, так, поетапно, ну, якби, поетапно, по наростаючій, я кажу, по нарощувальному. А 18 квітня, ну там може буде це 17 квітня, ми плануємо в колонній залі державної Київської міської державної адміністрації зробити такий урочистий захід. Це буде така презентація діяльності саме Київської міської організації взагалі і презентація, повний звіт, от скільки ми зібрали намистинок добрих справ по місту Києва ось за цей період. Справа в тому, що це довготривалий проєкт. Довготривалий проєкт. Тобто добро потрібно робити постійно. Це ми якби хочемо, ну, скажімо, більше такої популяризації чи що, щоб люди згадали про наші цінності і долучилися до цих цінностей. Ну, це так от заплановано. А акція буде продовжуватись. Я думаю, що якщо цей проєкт сподобається людям, сподобається нашим мешканцям, киянам, ми будемо постійно проводити і звітувати. Тобто на такій основі. Можна питання? Да, будь ласка. Пояснюю. Я прийняла Київську міську організацію в грудні місяці 2016 року. Я провела певну роботу. Безумовно, майже 70% всього колективу були змінені люди. Ми провели все. Ну, ви знаєте, ми пройшли, скажімо, перевірки тих порушень, які нам закидали, там не було виявлено. Я організацію прийняла, провела ще раз перевірку. Окрім того, хочу зазначити, що зараз, уже щоб, скажімо, всі питання закрити, ми самі, от дякуючи Національному комітету, нам допомогли, ми замовили аудиторську, зовнішній аудит для того, щоб Київську міську організацію перевірили повністю і винесли, скажімо, якийсь уже акт чи вердикт, як то кажуть. Заключення, да. Тому що я прийшла для того, щоб працювати, я трішечки фанат своєї справи, мабуть. І я хочу, щоб все ж таки більше таких репутаційних ризиків у нас не було. Це моя мета. Що? Аудит буде на наступному тижні. Прямо він заходить з понеділка місяць. З понеділка 30-го. Ну, а там як перевірять, тоді вони дадуть звіт. А чому? Чому мені хвилюватися? Господи, я навіть жодної бумажечки ще не подивилась, тому що я зайнята от. Проєктом, ми зараз подавали проєкт
проєкт в глобальний фонд, тому що ми ще Київська міська, ми ж працюємо ще з туберкульозними хворими, ви не забувайте, це окрема категорія громадян, яка досить складна. Окрім того, ми проводимо контрольоване лікування цих хворих, тобто медичні сестри ходять додому до цих хворих і контролюють, тобто цей хворий приймає ліки під наглядом медичної сестри. Тільки таким чином ми можемо, скажімо, досягти того, що хворий цей буде вилікуваний. Тому що якщо він буде приймати, а тоді покине це лікування, то туберкульоз переходить в мультирезистентний, тобто той, який не лікується. І тоді такий хворий для нас з вами стає дуже небезпечний, тому що він заражує всіх кругом, а ми цього не знаємо, розумієте? Тобто, ну, дуже багато роботи, тому... Відносно ще прозорості і у нашій діяльності. Національний комітет Товариства Червоного Хреста України також пройшов аудит, міжнародний аудит за 2014-2015 роки. І результати цього аудиту зараз все ще доступні на нашому веб-сайті, їх можна переглянути будь-який бажаючий. Крім того, починаючи з минулого року, ми звітуємо повністю про нашу фінансово-економічну діяльність. На нашому веб-сайті є річні звіти по кожному напрямку діяльності і головний фінансовий звіт. Для того, щоб він був доступний для всіх громадян, він зроблений у формі інфографіки, де кожен абсолютно користувач інтернету може зайти і передивитися, які кошти, по яким програмам були направлені, які кошти були залучені, з яких джерел. Якщо питання... Дякую.